На території тимчасово окупованих Херсонської та Запорізької областей залишається близько мільйона українців. Про тиск та примусову паспортизацію поговоримо зараз з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона вже з нами на зв'язку. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Росія оголосила всіх жителів тимчасово окупованих територій України своїми громадянами. Їх змушують здавати українські паспорти. А от скажіть, чому окупантам так важливо, щоб у наших громадян не було українського паспорту і щоб в них на руках був російський паспорт? Для кого ця вистава? Ця вистава потрібна для того, щоб сформувати, так би мовити, перемовну позицію. Росія думає, що це справляє враження на українську владу або на наших зовнішніх партнерів, так, щодо того, що якщо вона сказала, що це громадяни Російської Федерації, то ми і будемо до них так відноситись. Ні, в жодному випадку ми не визнаємо жодних громадянств Російської Федерації на території України, жодних паспортів, які б вони видавали і будуть видавати. Ми визнаємо за нашими громадянами єдине громадянство – це українське. Ми бачили, який наші люди на Херсонщині, Запоріжжі супротив можуть чинити, наскільки вони нескореними виявляються голі руч проти танків. І от була інформація, що окупанти не задоволені темпами цієї примусової паспортизації, а шантажують людей. Розкажіть, що вам відомо, як це відбувається? Дійсно, вони примусово паспортизовують здебільшого наших людей. Звичайно, не без колаборантів, не без тих, які чомусь подумали, що зроблять собі кар'єру в такий спосіб, так, отримають паспорт і отримають якусь посаду або якесь благо, на яке вони дуже розраховують. Звичайно, що більшість людей на це не йде. Вони не беруть паспорти, дуже хвилюються, до речі, щоб їх не вважали колаборантами лише за те, що вони проживають на тимчасово окупованій території. Я хочу таких людей заспокоїти, сказати, що не будемо ми вас вважати колаборантами, якщо ви не ходили і не брали участь у жодних псевдореферендумах, утримуєтеся від співпраці з місцевими колаборантами і з місцевими кураторами, назвемо їх так, від Російської Федерації, а також, якщо ви утримуєтесь від отримання паспорта. Тобто після деокупації якось будуть визначати, хто, так би мовити, посібником був і брав з задоволенням такий паспорт, чи будуть відділяти тих людей, яких шантажували? Дивіться, ми зараз напрацювали законопроект і дуже просимо Верховну Раду невідкладно його розглянути, де чітко прописуємо, хто буде відповідальний за паспортизацію. Це ті, хто були, до прикладу, органи влади, так, органи місцевого самоврядування, вони представляли владу, вони колись давали присягу на вірність українському народові, а зараз, так би мовити, в даний спосіб, в такий спосіб, так, порушують таку присягу. Також це ті, хто понижував правах людей, до прикладу, змушуючи їх отримувати паспорт, а натомість, якщо люди відмовляються, не допускають їх, до прикладу, навіть до переміщень між містами чи населеними пунктами транспортом, навіть до отримання медичної допомоги. Це все фіксується, і такі люди будуть покарані. Також ті, хто займається пропагандою російського паспорта. Умовно, отримав паспорт, зняв ролик, показує, як йому добре живеться. Зрозуміло, що це все блеф, але тим не менше, такі люди будуть покарані, якщо вони громадяни України. Навіть не обговорюється питання щодо громадян Росії, які приїхали незаконно на територію нашої держави і паспортизують українських громадян. І ще до проведення так званих референдумів посібникам росіян було розуміння, це робиться зокрема і для того, щоб мобілізувати українців на окупованих територіях. Чи відбувається це вже на Херсонщині та Запоріжжі? І от що робити чоловікам призовного віку?
Відразу з останнього вашого запитання, не йти на жодну мобілізацію, ухилятися, всіляко ухилятися від контакту з окупантською владою. Є уже такі дані, до прикладу, в Мелітополі вже є відомо про те, що роздають повістки, так, особливо тим, хто паспортизовані, ті, хто взяли паспорт Російської Федерації. Це дуже важливо розуміти. Ми про це попереджали, декілька місяців поспіль я просила евакуюватися якнайшвидше. Зараз евакуацію важко. Вони закрили евакуаційні коридори, не відкривають гуманітарних коридорів. Ми намагаємось тиснути через міжнародну спільноту. Поки що ситуація складна. На Васильівці майже не пропускають людей, особливо чоловічої статі призовного віку. І це значно ускладнює евакуацію. Але моя порада – евакуйовуватись. І щодо шантажу, була така інформація, що вони викрадають дітей. Депортують їх примусово? Чи вдаються, чи знаєте ви про такі факти? Так, знаю. І ми їх фіксуємо, ми передаємо їх міжнародній спільноті. Я постійно проводжу перемовини, постійно про це говорю з нашими міжнародними партнерами. До прикладу, ми говоримо з ЮНІСЕФ, ми говоримо з Міжнародною організацією з міграції, ми вимагаємо від них підтримки в даному напрямку. Ми знаємо, яких дітей викрали, і вимагаємо від Росії їх повернути. Станом на сьогодні у нас ведеться робота щодо повернення 32 дітей, які перебувають на території Російської Федерації, але мають батьків тут, і батьки виявили бажання повернути таких дітей. Також ми говоримо про статусних дітей. Наші дітки також були депортовані, в частині, звичайно, але були депортовані до Російської Федерації, і є факти щодо їх незаконного усиновлення. Я постійно це фіксую письмово російській стороні, а також нашим міжнародним партнерам в ООН і в інших організаціях. Це злочин, який буде покарано. Винні, в тому числі ті, хто пішли на це, батьки умовно, так, громадяни Російської Федерації. Я хочу їх відкрито попередити, будуть нести кримінальну відповідальність за те, що вони незаконно усиновлюють наших дітей. Україна не дозволяє усиновлювати українських дітей, українських громадян. Я вам дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і бажаю, щоб ваша робота завершилася позитивним результатом, бо це означає, що наші діти повернуться в Україну. Дякую. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.